зараз до нашого ефіру долучається Марія Голуб, експертка мережі АНТС з євроінтеграції. Пані Марія, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, доброго дня! Пані Марія, ну от ми бачимо, що 1 вересня починається старт нового політичного сезону, і виконання от у цих 7 рекомендацій Європейської комісії має стати пріоритетом у ньому. Як швидко можна буде просуватися у цьому напрямку, і що для цього нам потрібно? Дуже хороше запитання, і це абсолютно справедливо з огляду на те, що ми вже взяли хорошу динаміку стосовно нашого євроінтеграційного поступу. Зараз важливо зберігати цю динаміку. Ключовим, звісно, є робота по всіх 7 рекомендаціям Європейського Союзу. І ми бачимо хороший поступ і хороший прогрес, і відповідно призначень, які нещодавно відбулись. Це і керівник САП, і двоє членів Вищої ради правосуддя. Так само розпочався конкурсний відбір на керівника НАБУ. По іншим пунктам теж прогрес відчутний, але дуже багато буде залежати від того, як саме як швидко спрацює Верховна Рада. Тому що, зокрема, по 4 пунктам, як мінімум, там передбачається прийняття ухвалення відповідного законодавства. Як звітує наш уряд, певні законопроекти вже розроблені, вони чекають на узгодження і ухвалення. Зокрема, це і законодавство про медіа, і законодавство з питань ФАТФ, і олігархічний закон має запрацювати. Тобто всю оцю от позитивну динаміку потрібно пришвидшити в вересні-жовтні для того, щоб вийти на хороші показники в першому звіті, який Європейська комісія оприлюднить уже восени, тобто десь наприкінці листопада місяця. Чому важливо постійно комунікувати наш прогрес по цим самим напрямкам? Тому що дуже багато буде залежати від того, як спрацює в діалозі з європейською стороною українська сторона. І де фактично ми зможемо докласти наших адвокаційних зусиль, якщо будемо розуміти, що є певні розбіжності в поглядах. Як от, наприклад, в законодавстві стосовно національних меншин. Але я думаю, що зараз обидві сторони демонструють посилену увагу до цих 7 рекомендацій. І ми таким самим пришвидшеним темпом і війдемо в новий політичний сезон. От ви сказали про комунікацію. Чи потрібна от відбудована комунікація з європейськими країнами для розуміння правильності виконання цих рекомендацій? Дуже, дуже необхідно. Я б навіть сказала, що це ключове, оскільки діалог не тільки з урядами, а й, наприклад, з громадянським суспільством цих країн-членів Європейського Союзу, з бізнес-середовищами, з управлінським середовищем. Цей діалог важливий, його потрібно продовжити. Ми вже побачили, наскільки добре такий діалог працює тоді, коли потрібно, я б сказала, зняти певні проблемні моменти, як у нас було з питанням кандидатства України. Інколи це просто нерозуміння, бо недостатня поінформованість цього прогресу, який вже здійснила Україна. Відповідно, комунікація взагалі має стати ключовою. Не тільки з Брюсселем, а, як ви правильно сказали, з ключовими столицями Європейського Союзу. Більш того, цю комунікацію зараз варто вже активніше прив'язувати в процес відбудови, тобто в процес підготовки цього масштабного плану модернізації і відновлення країни, тому що, знову ж таки, тут позиція країн-членів ЄС буде вирішальною і ключовою. Більш того, я хотіла б зазначити, що окрім цих 7 рекомендацій, які, звісно, важливі для того, щоб ми посилили і, власне, продовжували посилений діалог, в тому числі і про членство, ми маємо ще досить значний обсяг євроінтеграційних робіт, я скажу, що це так. І, до речі, тут теж присутня хороша динаміка. Україна виконує, поступово наближує своє законодавство у відповідність до європейського. Були певні урядові рішення і законопроекти, в тому числі по митному безвізу, прийняті. Тому весь цей процес потрібно інтенсифікувати максимально. Пані Марія, ну, власне ж, ми розуміємо, що просування в бік ЄС неможливо без відновлення і модернізації України. А які кроки мають бути зроблені в цьому напрямку? В першу чергу потрібне ось це от ключове розуміння, тобто як весь процес відновлення бачить українська сторона.
Можна так алегорично сказати, що зараз Європейський Союз передав м'яч на поле України і дуже очікує конкретного плану з відновлення, який буде складатись як мінімум з трьох ключових частин. Тобто, перше, Україна має представити наше бачення, якою, власне, буде структура управління оцих от великих значних коштів, які будуть надходити і від Європейського Союзу, і від інших ключових партнерів, такі як Велика Сімка, і, наприклад, треба розуміти, де саме буде роль Сполучених Штатів Америки в процесі відбудови. Далі, крім цієї структури, має бути запропонований оцей, от, як говорять в Брюсселі, Ukraine-led action plan, тобто Ukraine-driven action plan. Власне, як ми будемо розподіляти безпосередню відбудову, все, що стосується інфраструктури, а де в цьому місці наші геополітичні, торгівельні, економічні інтереси, і яким чином Україна бачить себе в питаннях глобального економічного от такого от світу, умовно кажучи, через 5-10 років. Все це важливо принаймні чітко артикулювати, доносити нашим партнерам для того, щоб цей діалог був максимально продуктивний. І останнє, це, звісно, дуже важливо зараз абсолютно реалістично, прагматично підійти до так званого кошику наповнення, щоб і ми, і наші партнери розуміли, за рахунок чого і за рахунок кого буде відбуватися ця відбудова. Тобто, яка частина буде грантових програм, яка частина буде кредитів, і хто ці кредити, власне кажучи, буде брати на себе, на кого ляжуть боргові зобов'язання, на Європейський Союз, на оцю от створену структуру, чи все-таки на Україну, і плюс, як буде наповнюватись стосовно внесків, тобто, яка роль буде тих самих ключових країн-членів Європейського Союзу, як от Франція і Німеччина, що саме може запропонувати інша партнерська спільнота. І ось таким чином оцей от дуже правильно організований процес відбудови потрібно починати вже, тому що європейська бюрократія, вона досить така повільна в прийнятті рішень зазвичай, але коли треба, може пришвидшитись. І чим раніше ми почнемо говорити про конкретику, в тому числі і про конкретні проекти, великі проекти, які будуть відбудовуватись, тим краще. Більш того, ще однією складовою цього плану модернізації має бути безпекова складова, на цьому постійно наголошують наші європейські партнери. Тобто ми маємо розуміти, яким чином ми разом з нашими партнерами будемо забезпечувати безпекові гарантії для вже відновленої, відбудованої інфраструктури. А в цей от кошик відновлення входять якісь конкретні країни? Наразі, чим більше, звісно, країн увійде, тим краще. Ну, зрозуміло, що певне лідерство буде за Європейським Союзом і за Європейською комісією, оскільки якщо буде створена структура, а я дуже сподіваюся, що ми, наприклад, вийдемо на діалог про створення окремої агенції, яка буде займатися відбудовою, і це буде агенція, де рівноправно в керуючих органах будуть представлені і українці, і наші європейські партнери. Тобто лідируюча роль, лідируюча позиція буде Європейської комісії. А далі країни-члени Європейського Союзу мають, я абсолютно переконана, що вони вже зараз мають передбачати в своїх національних бюджетах гроші на відновлення України. І вони мають прийняти певне уніфіковане рішення. Тобто, зазвичай це, як і відбувається в Європейському Союзі, дуже часто рішення приймаються за пропорційними основами. Тобто, як вони визначать, чи конкретний відсоток від бюджетів, чи взагалі стабільний якийсь внесок. Тобто, про це все треба говорити вже зараз. І треба готувати так само, як ви раніше правильно говорили про комунікацію суспільства цих країн, щоб вони розуміли, куди саме українська сторона буде, я не хочу сказати просити, але пропонувати їм надати кошти. Плюс іще, звісно, країни-сімки, дуже багато координаційних моделей зараз обговорюються. Якщо буде добра воля інших країн так само брати участь у відновленні, я думаю, що, звісно, обмежувати ми наших партнерів у цьому не будемо. І ще один момент, на якому теж варто наголосити, це ще один можливий варіант наповнення цього кошику відновлення – це конфісковані російські активи. Зараз дуже інтенсифікували роботу стосовно пошуку російських активів, вони
дуже часто так гарно, красиво заховані, що на перший погляд навіть не здогадаєшся, що це активи країни-агресора. Там можна говорити про доволі значні кошти, і Україна має повне моральне право ставити питання про те, щоб ці активи були конфісковані, передані і витрачені на відбудову нашої країни. Пані Марія, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це була Марія Голуб, експертка мережі АНТС з євроінтеграції.